Продовжується прямий ефір на 24-му каналі. Дякую, що залишаєтеся разом із нами. Не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі. Це і телеграм-канал, QR-код ви побачите в себе на екранах, вже бачите, просконуйте, перейдіть. Підпишіться, якщо ще не підписані. І, звісно, не забувайте про наш YouTube-канал. Там завжди цікаво і, безумовно, завжди креативно і оперативно. Почнемо з того, що російський диктатор, президент РФ Володимир Путін 27 листопада прибув із візитом до Казахстану. Його борт приземлився в Астані. Про це пише російське пропагандистське видання РІА Новості. І повідомляється, що чільник Кремля візьме участь у черговій сесії ОДКБ. Крім того, Путін вже зустрівся із президентом Казахстану Касим Жомартом Токаєвим. Давайте подивимося, як ця зустріч відбулася. І як пишуть газети Росії, на привітальних банерах в Астані до Путіна звернулася ваша високоповажність відповідно до протоколу держвізиту президента. І пройшов також урочистий марш представників Збройних сил Казахстану. І у небі літаки Республіки Казахстан намалювали триколор Російської Федерації. Окрім Токаєва, російського терориста зустрічали і діти, які розповіли, що дуже раді бачити диктатора, і наголосили, що Казахстан та Росія, як брати, живуть. Ми раді бачити вас у нашій столиці. На теренах степ, на теренах лісів. Зв'язок народів живе через роки, і знову Казахстан та Росія, як брати, живуть. Будують світ, кріплять дружбу та цінності шанують. Дружба народів не просто слова. Дружба народів навіки жива. Дружба народів – щасливі діти. Казахстан і Росія – друзі назавжди. І це ще не все. Там ціла програма. Путін і Токаєв також разом намалювали міст дружби між Росією та Казахстаном. Хотіла б запропонувати вам зробити кілька мазків на картині. Символічно на мосту. Владимир Владимирович гарно малює. На відміну від мене. Будь ласка. Так одночасно, наприклад, цю зону поєднати наш міст. Наш мост совмістити. Так, давайте. І давайте продовжіть. Так ідеально. Я приблизно робила те саме. А далі ви самі продовжите. Так, далі я сама продовжу. Дякую. Владимирович, бачите, чудовий. Владимирович, бачите, чудовий. Так, чудовий художник. Тут хоча б Путін зміг поверхнути руками. Згадаємо, як Путін під час свого ракетного звернення 21 листопада жодного разу не поверхнув руками. Тут хоча б він щось намагався намалювати. А не хоча б щось, а міст дружби між Казахстаном та Російською Федерацією. Я ж нагадаю, що Путін постійно плутає ім'я по батькові президента Казахстану Токаєва, і, ймовірно, він навіть може робити це спеціально. Тут ми не почули, не побачили цього, проте, можливо, він це зробив ще раз, і вкотре ми побачимо це відео, будемо спостерігати. Проте, нагадаю, що Путін запросив Казахстан приєднатися і до БРІКС у статусі держави-партнера. Раніше Токаєв відмовлявся подавати заявку на вступ, і напередодні візиту в Казахстан російський диктатор Володимир Путін написав статтю під назвою «Росія-Казахстан. Союз, затребуваний життям і націлений на майбутнє». Стаття була опублікована у казахській газеті, де Путін активно перераховував усі переваги, так би мовити, від співробітництва із Росією.
Так, президент країни-агресорки взявся активно закликати Казахстан, який планує збільшити транзит нафти в обхід Росії, у свій союз. Спершу диктатор наголошує, що Росію з Казахстаном нібито пов'язують близькі культурні, духовні, моральні цінності, багатовікова історія, життя в єдиній державі, спільні здобутки та перемоги. І саме Росія є для Казахстану одним із найбільших економічних партнерів. У статті йдеться, процитую, що ми працюємо над розвитком спільних ринків товарів, усуваємо регуляторні та торговельні бар'єри, розвиваємо загальну транспортно-логістичну інфраструктуру. Так, минулого року показники двостороннього товарообігу побили новий рекорд і подолали планку в 28 мільярдів доларів. А в січні-вересні поточного року перевищив 20 мільярдів доларів. Збільшується частка національних валют у взаєморозрахунках, що дозволяє захищати комерційні операції між двома країнами від негативного впливу зовнішньої, зокрема, політичної кон'юнктури. Кінець цитати. Також Путін підкреслив, як сильно зростають взагалі російські інвестиції в економіку Казахстану, оскільки їх обсяг вже становить близько 13 мільярдів доларів, а в республіці діє понад 23 тисячі підприємств з російською участю. І йшлося в матеріалі те, що конструктивно наші країни співпрацюють у нафтогазовому секторі. Це якщо ми говоримо про Казахстан і Росію. Завдяки діяльності Каспійського трубопровідного консорціуму через територію Росії та російську портову інфраструктуру на Чорному морі здійснюється понад 80% експорту казахської нафти на зарубіжні ринки, йдеться у матеріалі. І крім так званої, я б тут наголосила, допомоги Росії для Казахстану в економічній сфері, Путін робить тут акцент на співробітництві у культурі та освіті. Він додає, що Росія підтримує будівництво в Казахстані нових російськомовних шкіл, дякує Такаєву за дбайливе ставлення до російської мови, за ініціативу заснування міжнародної організації з російської мови. Зазначимо, що наразі Казахстан поступово починає проводити дерусифікацію, він змінює російські назви на казахські, і окремо диктатор нагадав, що наступного року відзначатиметься 70-річчя перемоги у Великій Вітчизняній, як Путін сказав, війні, тож він запросив Токаєва до Москви. І в Москві заявили про наявність якоїсь там суперзброї та готовність її застосувати. Обурилися навіть зет-патріоти. У Москві кажуть, що не вони розпочали ескалацію. У Росії продовжують нагнітати істерію після дозволу Україні бити по території РФ західними ракетами. Там заявили про наявність у розпорядженні Збройних сил Росії суперзброї. Проте навіть у зацпільноті такі повідомлення сприйняли з неабиякою часткою скептицизму. Про російське вундервафе заявила речник Ради Федерації Валентина Матвієнко. За її словами, у Росії є засоби, у тому числі суперзброя, щоб дати відчутну і невідворотну відповідь у разі можливої агресії. Російські пропагандисти тим часом пишуть, що таким чином політик прокоментувала запуск російської ракети «Орешнік». Мабуть, саме її Матвієнко назвала такими гучними словами. Вона також нагадала слова Путіна про те, що відповідь на агресію на адресу Росії завжди буде, і що нібито не Москва почала ескалацію, але вона змушена на неї відповідати, бідненька. Варто зазначити, що в зет-спільноті ця заява не викликала дійсно вау-ефекту, і там кажуть, що такі заяви виглядають жалюгідними. І американський підполковник спрогнозував, коли закінчиться війна в Україні. Підполковник-офіцер ВПС США Джахара Матісек з позивним Френкі вважає, що війна в Україні може тривати ще впродовж 3 років. Коли в офіцера запитали, наскільки світ є близьким до завершення війни в Україні, якщо новообраний президент США Дональд Трамп не буде втручатися, він відповів: «Я бачу, що це триватиме ще 3 роки». Також, на його думку, Росія не застосує ядерну зброю найближчим часом. Матісяк в інтерв'ю грузинській службі новин Радіо Свобода наголосив наступне. Росіяни можуть говорити, вони можуть брязкати шаблями про це скільки завгодно, але в кінцевому підсумку це насправді завдасть більше шкоди російській військовій машині. Це завдасть їм ще більшої шкоди, це зробить їх ще більш ізольованими. Решта світу буде судити про дії Москви і про використання нею ядерної зброї, коли виживання російської держави і російського керівництва не стоятиме на кону.
За його словами, рішення США дозволити Україні бити західними далекобійними ракетами по території Росії є дуже добрим, проте дальність такого озброєння становить лише 300 кілометрів. Я пілот військово-повітряних сил, тому коли я думаю про далекобійність, я думаю, що можу вразити будь-яку точку на планеті, де б я не знаходився. Мені подобається використовувати термін «антистратегія», коли йдеться про те, що Сполучені Штати Америки фактично загнали себе в кут, дозволивши ракети великої дальності і глибокі удари по Росії, коли вона знаходиться на відстані 300 кілометрів. Таку відстань можна проїхати за кілька годин. Це невелика відстань, якщо це одноденна поїздка. Крім того, Матісик прокоментував оновлену ядерну доктрину, яку оприлюднив російський диктатор Володимир Путін. І, за його словами, однією з найважливіших змін, які він вніс до доктрини, є те, що тепер будь-яка атака на Білорусь вважається нападом на саму Росію. Минуло вже майже 3 роки з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і зараз багато що змінилося на краще, але є й моменти, які викликають серйозні побоювання. Про це також сказав чинний офіцер ВПС США, підполковник Джахара Френкі Матісик. Він розповів про це в інтерв'ю Радіо Свобода Європа. І за його словами, позитивним моментом є те, що зараз у Європи більше єдності в питаннях підготовки та оснащення українських військ. Водночас, зазначає він, США насправді не дуже активно беруть участь у підготовці українців. Матісик наголосив, що ми навчили всього близько 20 тисяч осіб. Тож будь-які уявлення про те, що США роблять усе для України, просто не відповідають дійсності. Головним тривожним моментом зараз офіцер називає введення північнокорейських військ у війну і чутки про те, що північнокорейці можуть у підсумку надати Росії до 100 тисяч військовослужбовців, викликають серйозні побоювання. За його словами, це свідчить про те, що у Росії закінчуються людські ресурси для добре навченої і добре оснащеної армії для проведення ефективних маневрів. Він наголосив, тому їм доводиться покладатися на м'ясні штурми. І ці м'ясні штурми працюють, поки з російського погляду ці люди все одно вважаються витратним матеріалом. Він пояснює, що стратегія росіян полягає в тому, щоб змусити українців оголити свої оборонні споруди, щоб відбити м'ясні штурми. Матісик сказав, тим часом російські ВДВ, які, вочевидь, порівняно краще за більшість російських військ, можуть використовувати точний вогонь, щоб повільно знищувати українську оборону. Він також стурбований тим, що росіяни продовжують наступати і захоплювати нові території, особливо на сході України. І залишається велике питання, чи вдалося Москві досягти своїх цілей щодо ослаблення західної політичної підтримки продовження цієї війни, особливо з огляду на те, що ми не знаємо, що робитиме нова адміністрація Трампа. І мешканці Південної Кореї вже виступають проти прямих поставок зброї в Україну, попри відправлення північнокорейських військ до Росії. Це показало останнє соціальне опитування, пише Reuters. У середу, 27 листопада, до Південної Кореї прибула українська делегація на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим. Вона зустрілася з президентом Юн Сок Йолом, радник з національної безпеки Сін Вон Сіком і міністром оборони Кім Йон Хеном. В агенції поділилися, що поруч з офісом глави Південної Кореї стояла група демонстрантів із плакатами, на яких написано «Ні уряду Південної Кореї», який планує постачання зброї в Україну. Зазначається, що делегація домовилася з урядом Південної Кореї про те, що сторони обмінюватимуться інформацією щодо відправлення військ НДР у Росію, а також щодо обміну технологіями та зброєю між двома країнами. Західний дипломат поділився з журналістами, що раніше в кулуарах обговорювали можливість передання Києву систем протиповітряної оборони, призначених для збиття літаків і ракет. Проте переговори були припинені, зокрема, через перемогу Дональда Трампа на президентських виборах у США в листопаді. Опитування Gallup Korea, проведене серед громадян Південної Кореї в жовтні, показало, що 82% жителів країни не підтримують відправлення військової допомоги Україні. Для південнокорейського уряду буде менше вигоди надавати військову допомогу, коли внутрішня підтримка буде незначною, а відносини з наступним урядом Сполучених Штатів можуть погіршитися.
За його словами, жителі Південної Кореї здебільшого не усвідомлюють серйозність війни в Україні. Ян Ук підкреслив, що вони зосереджені на негативних сторонах прямої участі країни в війні. І в агенції нагадали, що Південна Корея є одним із найбільших у світі експортерів зброї. Сеул уклав великі та вигідні оборонні угоди з іншими країнами, але в Україні надає тільки нелетальну допомогу. Також на уряд Південної Кореї чинить тиск головна опозиційна демократична партія, зазначили журналісти. Зокрема, у МДП виступають проти постачання зброї Україні. І, за словами експертів, попри більшість демократичної партії в парламенті, президент Південної Кореї може обійти цей орган, щоб поставити летальну зброю іншій країні. І про наступну зустріч, а точніше про наступний майбутній візит, Фіцу прийняв запрошення диктатора Путіна відвідати парад 9 травня у Москві. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцу повідомив, що прийняв запрошення Володимира Путіна приїхати до Москви на парад 9 травня. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Червона армія і народи колишнього Радянського Союзу зіграли незамінну роль у перемозі фашизму і перемозі у Другій світовій війні. Громадяни Словацької Республіки з повагою згадують усі ювілеї та події, пов'язані зі звільненням нашої території Червоною армією в 1944-1945 роках, а також допомогу, яку колишній Радянський Союз надав СНП. За словами Фіцу, у 25-му році уряд Словаччини буде організовувати кілька заходів, які присвячені травневим святкуванням перемоги над фашизмом. І у дусі цього природно, що як прем'єр-міністр Словаччини, це цитата, я виявляю велику зацікавленість до участі в офіційних святах перемоги над фашизмом, які відбудуться 9 травня 25-го року у Москві. З нами на прямому зв'язку є наш гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Іван Ступак, колишній співробітник СБУ. Пане Іване, я вас рада бачити і слава Україні. Поки що я не чую пана Івана, але думаю, що ми згодом почуємо. Я перепрошую, тут я висловлював, як я радий вас бачити, і кажу дякую вам за запрошення. Навзаєм, пане Іване, тепер вас чую. Пропоную вам почати все ж таки із ситуації на полі бою, із... м'яко кажучи, неприємної ситуації. Вона для нас не нова, проте хочеться ще раз на цьому наголосити. CNN видання пише про те, що українські військові стикаються нині з нестачею піхоти і що Україна не може зрівнятися з Росією ні в чисельності, ні в терпимості до втрат. Це означають журналісти і ось ця криза з кадрами відчувається у Покровську вже кілька тижнів, розповіли саме військові українські телеканалу. За вашим аналізом подій, які відбуваються, якої є ситуація на полі бою, як в Україні, так і на території Російської Федерації, якщо ми говоримо про Курську область, окрім нестачі піхоти, як ви гадаєте, з якими проблемами ми ще стикаємося, які є доволі критичними для української армії? Наряди. На жаль, снаряди і не просто їх нестача, не просто проблеми з постачанням. Про це багато разів говорили, що західні країни не можуть нас забезпечити на тому рівні, який є в Російській Федерації, навіть близько. Ми це все знаємо, але ось останній скандал в Україні саме з постачанням неякісних боєприпасів до Збройних сил України. Я дуже хочу, щоб ваша шановна аудиторія розуміла, якщо цей скандал виліз в публічну площину, то це означає, що цьому скандалу щонайменше, можливо, місяць, можливо, півтора, можливо, два, можливо, трішки більше, коли наші військові аналізували інформацію, що тут погана партія, там погана партія, поки вони зібрали всю цю інформацію докучі, поки вони зрозуміли, поки вони намагалися вирішити це в робочому порядку, там, не знаю, зв'яжавшися з вищим командуванням, попрохати забрати ці партії, замінити. Швидше за все, відгуку зворотнього не було, зворотнього зв'язку не було. І військові змушені були виходити в публічну площину, оголошувати про таку велику проблему. І ось так вона зараз набула великого масштабу. Про що йдеться мова? Про те, що велика партія мінометних мін 120 міліметрів, і одна з ваших колег-журналістів, пані Юлія Кіренка, вона каже, що і 82 міліметри снаряди міномини, вони є бракованими. І є безліч відео в мережі, де ці снаряди
просто не вилітають або починають спрацьовувати ще в стволі, в каналі ствола цього міномету. Вони в першу чергу несуть загрозу не для росіян. Увага, міни несуть загрозу не для росіян, а для наших військових, бо вони можуть в найкращому випадку просто не спрацювати, в середньому випадку травмувати наших військових, в найгіршому випадку вбити наших військових і знищити техніку і позицію, яка там знаходиться. На жаль, мені дуже не сподобалася позиція окремих наших депутатів, які заявили це все через те, що неправильно зберігаються ці міни і вони не розраховані на, увага, вологу погоду, на те, що буде волога поруч. Секундочку, це війна, снаряди не можуть зберігати військові там, не знаю, в окремому контейнері протиряти його ганчірочкою тричі на день. Це війна, вони повинні бути на це розраховані. І ось мій добрий знайомий Глен Грант, який 37 років працював в сфері артилерії, він каже, вперше в житті я чую і бачу пояснення, що снаряди бояться холоду, бояться вологи. А що тоді говорити про Фінляндію, в якій є там перепади температури і мінімальні позначки – це мінус 40 градусів Цельсія, але снаряди, вони просто літають як скажені. Тому у нас є, на жаль, намагання відбілити неякісну партію снарядів, яка була поставлена до Збройних сил України. І от ще трішечки в сторону нирну в цю тему. Для балансування ситуації, не хочу там говорити тільки негатив, все погано, спробую, можливо, пояснити, яка логіка була у керівництва держави. Є такий термін, він є в бізнесі, це мінімально життєздатний продукт. Тобто, що мається на увазі? Ти зробив, ну це більше стосується до сфери високих технологій, там, наприклад, додатки в телефонах, софт. Ти зробив цю аплікацію, цей додаток, він мінімально працює, ти його показуєш, ти його кидаєш в життя, ти його кидаєш в роботу, і там по ходу справи ти його адаптуєш, шліфуєш, робиш йому апгрейд, і він починає там з декілька місяців працювати. Але, ну я розумію, держава, вона намагалася якомога швидше забезпечити війська снарядами, але тут вже є небезпека для наших військових. І цей термін «мінімально життєздатний продукт» для наших військових, він категорично не підходить. Це війна, тут не можна експериментувати. Ой, ну ви покористуєтеся, ну якщо не спрацює, то ну ще покористуєтеся. Це для мирних часів ще окей, а зараз, на жаль, ну такий турбулентний режим, і військові потребують надійного озброєння. І, можливо, саме з цими снарядами, з неякісними снарядами, можна частково пояснити, що за останні 2 місяці у росіян є, на жаль, стрімкі просування вглиб території України і захоплення нових територій. Пане Іване, дійсно, це є великою проблемою, тому що ми спостерігаємо проблему не тільки в кількості нестачі саме кількісної снарядів, але і питання якості. Я ж нагадаю, що перші скарги стали з'являтися ще на початку листопада, правильно все сказали, і тоді ще головний редактор «Цензор.нет» Юрій Бутусов, він розповідав, що з фронту відкликають 100 тисяч снарядів калібру 120 міліметрів, ви згадали і про 82 міліметри, але, за його словами, тоді, після того, як він почав розповідати про цю проблему, зі снарядами почалися комісії, почалися перевірки, службові розслідування, почалася велика така бюрократична робота, і ми віримо, що ось ці всі службові розслідування, перевірки, вони до чогось призведуть, до якогось позитивного результату, тому що велика кількість цих снарядів, які підлягають, так, я не знаю, утилізації, не утилізації, але вони не застосовані для використання. І це боляче. До того, що сказав екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, з'явилося ще одне інтерв'ю, і він зізнався, що одне з його найбільших побоювань полягає у тому, що обраний президент США Дональд Трамп припинить надавати Україні зброю та боєприпаси, про які ми з вами говоримо. І ось ця голодна дієта може стати спробою зробити Київ більш поступливим, якщо план миру Трампа провалиться. І Кулеба наголосив, що наслідки цього будуть жахливими, що лінія фронту на Донбасі зруйнується, росіяни опиняться біля воріт Дніпра, Полтави, Запоріжжя, і це буде найнебезпечніше момент для України у цій війні, сказав він політику. І на вашу думку, чи дійсно настільки критичною може бути ситуація у разі припинення надання зброї з боку Сполучених Штатів Америки, та чи спостерігаєте ви нині передумови робити такі припущення, тому що вони є лякаючими, але, можливо, це є і правдою?
що так може статися? Ну, давайте почнемо з того, що пан Кулєєв, окей, він міністр закордонних справ з тривалим досвідом, він дуже добре знається на міжнародній політиці, він знається на тому, що відбувається в Сполучених Штатах, бо він фахово, ну, за цим напрямком працював, має на увазі все його відомство. Але особисто я скажу, от моя особиста позиція, я не маю настільки негативних очікувань від президентства Дональда Трампа, бо скільки мені доводилося, ну ще раз, це звісно, це теоретично ще, вивчати матеріалів з приводу його попередньої роботи, попередньої активності, попередньої протидії Російській Федерації на своїй посаді президента Сполучених Штатів ще, ну, в перший свій термін, то там немає таких сентиментів до Російської Федерації. Ми постійно з вами згадували і санкції, які він накладав, і висилка російських дипломатів за отруєння Скрипалів. Я нагадаю, що коли Скрипалів отруїли, загалом по світу західні країни висилили близько 150 російських дипломатів. І Сполучені Штати висилили з цієї кількості близько 60. Тобто 60 – це тільки Сполучених Штатів, і зачинили консульство в Сан-Франциско російське і передали Україні джавеліни. Так, там вони, ну, не можна їх було використовувати, але перша передача все ж таки відбулася. Я тут більше є оптимістом, я дуже сподіваюся на його рішучість і в порівнянні з тією адміністрацією, яка була раніше. Бо, ну, давайте відверто говорити, ми останні 3 роки живемо в парадигмі, ой, обережно, тут ось червоні лінії, тут ось ескалація, тут ми ще не наважилися, тут ми не розуміємо, і це дійсно воно втомлює. Тут я більше сподіваюся на рішучість. Так, можливо, особливо великих там логічних покрокових якихось там реалізацій, покрокової реалізації певних задумів ми не побачимо, бо він працює дуже емоційно, Дональд Трамп, але з того, що зараз вже є, наприклад, Республіканська партія, один з номінантів на посаду, якщо не помиляюся, радника з питань національної безпеки, він заявив у своєму інтерв'ю, що активно адміністрація чинного ще президента Байдена, вона транзит, перехідна адміністрація, співпрацює з Республіканською партією, і ось це рішення про передачу Україні протипіхотних мін і ракети «Атакамс», воно було узгоджено, ну, проговорено. Тобто для республіканців це не було шоком, що вау, як це могли Україні дати ці ракети? Це все було узгоджено. І така фраза була, різні адміністрації, вони працюють на благо Сполучених Штатів України. І от останнє, Сполучених Штатів України, перепрошую, Сполучених Штатів Америки. І останнє, скажу так, не вперше вже, ну, у нас є дані, і ми знаємо, що Дональд Трамп, він полюбляє великі угоди. Велика угода передбачає, що це вигідно для обох сторін, а не тільки для однієї сторони. Тобто я більше ніж переконаний, так, розумію, що Україна, вона не становить великого інтересу для Сполучених Штатів, бо у нас немає великої кількості американських компаній, які працюють в Україні, яких треба захищати. Так, ми становимо інтерес виключно як там геополітична фігура, так, невеличка, через яку можна тиснути на Російську Федерацію. І я думаю, що якщо угода буде, то вона буде вигідна як для Сполучених Штатів, так і, ну, частково для Російської Федерації, але точно, що не буде гол в одні ворота. Тобто це не буде капітальний програш України. Тим паче, скільки грошей було інвестовано американських платників податків, і у американців є така парадигма в бізнесових колах. Ми хочемо зустрітися з грошима, які раніше були проінвестовані у певні проекти. Тобто ми чекаємо той період, коли з ними знову зустрінемося. Тут може бути різне трактування. Або гроші напряму, або якийсь інший матеріальний або нематеріальний прибуток від такої інвестиції. Але поставити хрест на тих мільярдах американських доларів, які були влиті в Україну, я думаю, Республіканська партія точно не захоче. Пане Іване, поки ви виказували свою думку, я натрапила на повідомлення про снаряди. Приємно хочеться сказати на тлі вищесказаного, що 7 країн Європи планують збільшити допомогу Україні вже найближчими місяцями. Зокрема, йдеться це про постачання боєприпасів. Повідомляється це з посланням на спільну заяву глав урядів Данії, Естонії, Фінляндії, Латвії, Норвегії, Польщі і Швеції. Тому ми, звісно, з нетерпінням очікуємо на додаткову допомогу, якщо ми говоримо про снаряди, які так необхідні нашим захисникам та захисницям на полі бою. До
поля бою. А найближчим часом росіяни розганятимуть тему нібито повноцінного наступу на Запоріжжя. Про це каже керівник СПД. І вказується, що росіяни всіляко запевнятимуть, що у них є ресурс для того, щоб до кінця року наступати на Запоріжжя. Тобто, за словами очільника керівника ЦПД, це одна з таких хвилюючих тем, яку вони будуть поширювати, сказав Коваленко. На вашу думку, окупанти чи намагатимуться подавати дії, які відбуваються на межі Запорізької та Донецької областей, як повноцінний наступ інформаційно? Чи все ж таки вони будуть здатні здійснити цей повномасштабний наступ, масштабний наступ саме на півдні нашої країни, на вашу думку? Не просте питання ви мені задаєте, а в принципі у вас простих не буває. Дивіться, наші військові давно вже повідомляли ще з весни, злітку про те, що спостерігають на Запорізькому напрямку певне скупчення, постійне переміщення техніки, людей. От вони кажуть, що ми очікуємо щось. Ну, що саме це буде, ми не знаємо. Коли воно буде, теж не знаємо, але очікуємо. Трішки пізніше, вже ближче до осені, з'являлося повідомлення про те, що начебто майже 200 тисяч російського війська стоїть на півдні України, вони готові наступати. Це дійсно спровокувало певну паніку, певні панічні настрої. Як так, 200 тисяч? Але знову ж таки, коли зверталася до наших військових в Запорізькому напрямку, вони кажуть, ми не бачимо того тих 200 тисяч, про які йдеться мова. Ну, їх просто складно буде не побачити. Супутники, вони повинні це зафіксувати, що велике скупчення, великий такий кулак. Про нього поки що не повідомляється. Ані від українських джерел, ані від української розвідки, ані від західних розвідників. Є велике припущення, що ось ця чисельність, 200 тисяч, вона розтягнута по території, окупованих територіях Херсонської області, Запорізької області, Криму і, ну, таким собі, умовно, тонесеньким-женесеньким рівнем. І не забувайте, що це ж дуже приблизна цифра. Як відбуваються порахунки, підрахунки? Наприклад, бачать, ось там ось знаходиться там умовно якийсь там батальйон якоїсь там піхоти, десь не з бурятської піхоти, і береться, що там, ну, штатна чисельність, там, наприклад, там 300 людей. Ага, 300, записали. Там потім така-то удмуртська якась там бригада, там умовно чисельність 2000. І потім всі ці підрозділи їх беруть, просто сумують і виводять загальну кількість. Але ж ми з вами знаємо, і по нашому прикладу в Україні, і в Російській Федерації це тим паче розвинуто, коли є по штату, є по факту. І це іноді велика різниця. Іноді 50% не вистачає штату підрозділ, іноді там 70% не вистачає. Тому всі ці підрахунки, вони не можуть бути об'єктивними. І от, якщо резюмувати, то поки що не спостерігається якихось великих підготовчих дій для атаки на Запорізьку область. Але велика новосілка – це те, що межує якраз ближче до Запорізької області. Це 6 кілометрів до Дніпропетровської області. Це дійсно загрозливо, те, що дійсно поки що не надихає. Івана, я вам щиро дякую за цю розмову. Дякую, як завжди, за ваші професійні цікаві думки. Я вам бажаю спокійного вечора, кажу до зустрічі. Нагадаю, що Іван Ступак, колишній співробітник СБУ, був з нами на прямому зв'язку. До наступного повідомлення цікавого про те, що Франція хоче створити балістичну ракету, яка зможе долетіти до Москви. Франція планує створити власну балістичну ракету середньої дальності. Таке рішення виникло після того, як Росія завдала демонстративного удару по Дніпру в Україні. Про це повідомляє з посиланням на французьке видання Challenges. І за даними ЗМІ, французькі розробники планують створити ракету, яка дозволить уражати цілі на відстані понад 1000 кілометрів. Наразі мова йде лише про обговорення проєкту між командуванням французьких збройних сил та Генеральним директоратом озброєння. Однак вже відомі певні деталі концепції ракети. Її хочуть запускати із пересувних наземних установок. Вона має бути забезпечена такими характеристиками, як активне маневрування та на термінальній ділянці перед ураженням цілі. І, ймовірно, як зазначається, ракета вмітиме до останнього моменту змінювати свою траєкторію, що унеможливить її перехоплення. За даними джерел видання, Міноборони Франції має знайти бюджет для запуску
проєкту, адже він перебуває на дуже ранній стадії. Водночас у Defense Express вважають, що при дальності льоту у 1000 кілометрів ракета буде не дуже великих габаритів, і це дозволить зекономити на вартості її розробки і таким чином збільшити їх кількість у майбутньому. При цьому аналітики вважають, що 1000 кілометрів – це достатній параметр, адже у разі застосування на території країн Балтії ці ракети зможуть уразити об'єкти у Москві. Тим часом з'явилося повідомлення, що російському генералу оголосили підозру за ракетний удар по Охматдиту. Російському генерал-лейтенанту оголосили підозру за обстріли Києва. Він, зокрема, наказав завдати ракетного удару по дитячій лікарні Охматдит. Про це повідомляє Офіс Генпрокурора. Правоохоронці оголосили підозру командувачу дальньої авіації Військово-повітряних сил, повітряно-космічних сил Росії за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством. Слідство встановило, що російський генерал-лейтенант наказав завдати ракетних ударів 26 червня 2022 року по Києву. Ворожі крилаті ракети Х-101 влучили по багатоквартирному будинку ЖК «Львівський квартал». В результаті обстрілу загинув чоловік та постраждали ще троє людей, серед яких 7-річна дівчинка. Повністю було зруйновано та пошкоджено значну кількість квартир та нежитлових приміщень. Знищено і пошкоджено також припарковані автомобілі. Також цей генерал-лейтенант причетний до ракетного удару по дитячій лікарні Охматдит у Києві 8 липня 2024 року. За цим фактом йому також повідомлено про підозру у порушенні законів та звичаїв війни. Також Служба безпеки України успішно зірвала плани масштабної диверсії, яку організувала ФСБ на території Кіровоградської області. У ході спецоперації було затримано російського агента, який намагався підпалити електропідстанцію, що забезпечує енергопостачання військового аеродрому та інших стратегічних об'єктів регіону. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Затриманий 21-річний місцевий житель, якого ФСБ завербувала дистанційно у серпні 2024 року, окупанти звернули на нього увагу через прокремлівські коментарі, які він залишав у телеграм-каналах. На початковому етапі завербований агент виконував перевірочні завдання, збирав інформацію про стан енергетичних об'єктів, місце знаходження військових шпиталів і будівель територіальних центрів комплектування. Ці дані він потім передавав російським кураторам через месенджери у вигляді текстів та позначок на Google картах. Пізніше агент отримав нове завдання – підпалити ключову електропідстанцію регіону, використовуючи легкозаймисту суміш, і зафіксувати цю пожежу на відео. За успішне виконання цього акту диверсії йому обіцяли грошову винагороду – 200 тисяч російських рублів, а це 75 тисяч гривень. Співробітники СБУ заздалегідь викрили агента, задокументували його діяльність та затримали на гарячому під час підготовки до диверсії. Паралельно проведено заходи для захисту інших стратегічних об'єктів, які перебували в зоні інтересів зловмисника. У затриманого вилучено телефон із чатами, через які він комунікував із ФСБ. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Зараз зловмисник перебуває під вартою і йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ось приклад того, що усі зрадники, всі ті, хто переходить на бік Російської Федерації або якимось чином намагаються співпрацювати з ФСБ або з іншими структурами країни-окупанта, вони будуть затримані і отримують відповідне покарання, як ми бачимо на прикладі ось цього хлопця, якого завербували російське ФСБ. Друзі, я дякую, що ви цей час провели разом зі мною, цей ефірний час. Я нагадаю, щоб ви концентрувалися на допомозі нашим захисникам та захисницям. Ви чули, якою є ситуація на полі бою, ви чули, якою є ситуація, зокрема, із озброєнням, зі снарядами у наших захисників. Тому прошу долучатися до допомоги. Ви бачите QR-код в себе на екранах, просканіть його, перейдіть до донатів. Кожна ваша гривня, вона завжди рятує життя нашим бійцям, захисникам та захисницям. Будь ласка, давайте разом підтримувати
наших бійців. І також нагадаю, що о 19:10 буде пряма трансляція на Ютубі 24 каналу із Романом Світаном, військовим експертом, льотчиком-інструктором. Будемо обговорювати усі найважливіші події, які відбулися, трапилися впродовж цього дня. З'являються ще більше різних заяв цікавих, які ми будемо обговорювати. Тому, будь ласка, прямо зараз переходьте до прямої трансляції. Якщо у вас якісь запитання, ви можете завжди їх писати, ви можете писати свої коментарі. Стосовно того, що ви, можливо, прочитали, почули, ми завжди відкриті до комунікації з вами. Пишіть, звідки ви нас дивитеся. Ми дякуємо за те, що ви є активними в коментарях. Я вам бажаю спокійного вечора. Бажаю вам мирного вечора. Кажу до зустрічі і бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!